Доброго дня. Мене звати Сергій. Я являюсь інженером компанії Майбас. І хочу вам коротко розказати про обв'язку котельних до 40 кВт. Тобто це побутовий сегмент, котеджі невеличкі, будинки, в яких можна використовувати наше обладнання. Хочеться розпочати з самого, скажімо так, самої меншої категорії. Це будинок до 150 метрів квадратних. І в нас є дуже хороший компактний модуль, завдяки якому можна обв'язати теплу підлогу. Ось є модуль Термікс, так називаємо. Якщо в нас, наприклад, є будинок, задача 150 метрів квадратних, і потрібно організувати теплу підлогу десь порядка від до 100 метрів квадратних, до 120 метрів квадратних. Є в нас газовий настінний котел, чи газовий, чи електричний, не суть важливо. І зазвичай, якщо нам потрібно організовувати теплу підлогу, то монтажники десь монтують грибінку, де вже розгалужують петлі теплої підлоги на різні приміщення. От. І в цей же шкаф, в яку монтується грибінка, монтують насосно-змішувальний блок, в якому є насос, термостатична головка, який обмежує температуру подачі. Ми ж пропонуємо інший варіант, більш компактніший, більш зручніший, ефективніший. Це модуль Термікс, який монтується безпосередньо під котлом. Він має в собі базу обмеження температури подачі. Це може бути або сервопривод, або термостатична головка. В нього є насос в комплекті. Насос електронний, енергоефективний, який економить вашу електроенергію. І має бути обов'язково автоматика погодозалежна, яка буде керувати по погоді і газовим котлом, і змішувальним контуром теплої підлоги. І тим самим ви відразу економите ваші енергоносії. Далі є в нас продукт, який, по суті, являється дуже економічним, в якого є багато фішок. Він був нагороджений на міжнародній виставці в Німеччині двома преміями за естетику і за енергоефективність. Це модуль Condix, який призначений для обв'язки суто конденсаційних газових котлів. Як ми всі знаємо, суть газового конденсаційного котла для того, його суть заключається в тому, що в нього верталася низька температура зворотньої лінії, нижче точки роси, тобто нижче 55 градусів. Тоді він має вище КПД, ніж стандартний турбований газовий котел. І відповідно, наш Condix якраз таки допомагає йому круглий рік працювати в конденсаційному режимі. Купуючи той же конденсаційний котел, і ви знаєте, і замовники навіть знають, і хочуть, щоб він би працював в конденсаційному режимі цілий рік. Конденсаційний режим більш-менш стандартний, це зазвичай 60 градусів подача, і буде вертатися там 40-50 градусів зворотка. Тобто температура нижче точки роси, і котел працює в конденсаційному режимі. Але в такому випадку вам потрібно купувати радіатори великими габаритами для того, щоб коли на вулиці мінус 20, ваш котел міг би покрити ваші тепловтрати, не виходячи з конденсаційного режиму. Але ми пішли іншим шляхом. Ми пропонуємо вам купувати, монтувати радіатори замовникам стандартних режимів на графік 75-55 градусів. І гарантувати те, що в будь-якому випадку котел буде працювати в конденсаційному режимі. Дивіться, зараз я вам покажу принцип роботи кондікса. В нього є два патрубка. Це подача і зворотка від вашого газового конденсаційного котла. Є контур на опалення. Це контур на радіатори. Подача і зворотка. Як бачимо, на радіатори насоса немає. Вас має радіатори продавити насос, який знаходиться в котлі. Сама головна фішка кондікса в тому, що зворотка з радіаторів іде в теплу підлогу. І тут якраз таки фішка в тому, що ми доохолоджуємо теплоносій в теплій підлозі, і він гарантовано вертається низької температури, тобто нижче точки роси. Представимо собі, на вулиці мінус 20, температура подачі йде 75 в радіатори. На радіаторах зазвичай дельта Т 20 градусів. Вертається зворотка
75 мінус 20 – 55 градусів. І більша частина зворотки з радіаторів йде в теплу підлогу. Припустимо, теплу підлогу в мінус 20 буде йти десь 48 градусів. 45-48. 48 йде, дельта Т10 в теплих підлогах вертається 38 градусів. І наш котел, по суті, працює в конденсаційному режимі. Це в мінус 20. Якщо на вулиці буде тепліше, то конденсаційний режим котла буде більш глибокий, скажімо так. Через це і фішка цього кондікса – це його енергоефективність і компактність, скажімо так. На теплу підлогу використовується вже свій насос, електронний, енергоефективний, по суті, на якому ви заощаджуєте електроенергію. Ну і є в комплекті п'ятиходовий. В цьому кондіксі ви також можете ще й гріти гарячу воду. Тут є патрубки з двох сторін на теплообмінник бойлера. Але на теплообмінник бойлера має також давити котловий насос. Насос, який в котлі знаходиться. Ну, така от фішка, компактний маленький модуль, але який може виконувати, скажімо так, всі задачі, які потрібно покрити, скажімо так, в невеликому котеджі. Слідуючий модуль для обв'язки невеликих котеджів до потужності 40 кВт – це комбімікс. Це, скажімо так, звичайний модуль, який включає в себе грибінку, насосні групи. Він буває декількох типів. Дві прямих насосних групи може бути. Може бути одна змішувальна, одна пряма, як на даному стенді, а може бути дві змішувальні. Входить подача зворотка від котла, також тут ще може домонтовуватись, скажімо так, як опція, модуль на гарячу воду, на бойлер, зі своїм також насосом. От. Грибінка має байпас. Тобто цей модуль не потребує гідравлічної стрілки, це технічно не обов'язково, так як це тільки до 40 кВт. Плюс тут вже стоять електронні енергоефективні насоси. Фішка насправді сама головна цього модуля, тому що так технічно він нічим не відрізняється від звичайної обв'язки, тому що він є компактний і монтажнику взагалі ніяких зусиль майже не потрібно, щоб змонтувати топочно. Йому тільки потрібно змонтувати цей модуль і все. Підвести до нього подачу зворотку від котла і потім підключити труби вже на теплу підлогу, наприклад, і на радіаторне опалення. От такий компактний модуль в гарній естетичній ізоляції і йде з електронними енергоефективними завжди насосами. Тобто, знову ж таки, щоб економити ваші енергоносії. Далі пропоную вам розглянути ще нашу, скажімо так, стандартну систему обв'язки котельної до 85 кВт. Це вже широкий асортимент насосних груп на будь-який смак, широкий асортимент грибінок. Да, тут представлена грибінка на 7 контурів, але є грибінка на 5 і на 3 контури, тобто в нас великий асортимент. Гідравлічна стрілка з функцією сепарації повітря, з функції шламоуловлювання. Тобто це не звичайна стрілка, а ще з додатковими функціями. Тобто є свої дуже суттєві переваги в нашій обв'язці, плюс, знову ж таки, все монтується дуже швидко, дуже, скажімо так, якісне обладнання. І покажу коротко, як насосна група виглядає всередині. Це пряма насосна група, яка включає в себе електронний насос. До речі, група може бути без насосу. Ви її можете купувати без насосу, монтувати собі сюди насос, який завгодно. Ну, тільки довжиною 180 мм має він бути, не більше. В комплект входить два термометри, подача, зворотка. Вони ж являються шарові кранами. Зворотній клапан також встроєний в насосній групі. І плюс насосна група вже в ізоляції. Ніяких додаткових перехідників, щоб змонтувати насосну групу на грибінку, вам вже не потрібно. Вони йдуть, по суті, в нас в комплекті. Також є змішувальна насосна група. Змішувальна насосна група, яка включає в себе триходовий і сервопривід. Тут вже потрібно
це, наприклад, на теплу підлогу може бути контур використовуватися. Якщо пряма насосна група, вона частіше використовується на нагрів бойлера гарячого водопостачання, на нагрів радіаторів, тому що в радіаторах є термостатичні головки, якими ви по місцю регулюєте температуру теплоносія, там температуру в вашому приміщенні, то тут ви з котельної регулюєте температуру теплоносія, тобто обмежуєте його вже на виході. Для цього потрібна обов'язково погодозалежна автоматика, яка буде керувати змішувальним контуром. От. Ну, по суті, насосних груп є в нас широкий асортимент, гребінок є широкий асортимент на будь-які задачі, які ставить нам монтажник, ми завжди знаходимо варіанти, виходи. От. Так що будемо раді поспівпрацювати з вами.